ні, Різдво завтра. Але коляда нам цього року нічого не принесе. Чому це? Мати сказала, що не змогла піти за нею в місто. Але вона прийде на той рік. А той рік це довго. Таки чимало. Поглянь, мати забула свою лампу. А що, коли ми встанемо? Але ж не можна. Але нікого ж немає. Бачиш віконниці Ой, як вони сяють. та святкові вогники. А де ж свято? Навпроти багатих діток. У них є різдвяна ялинка. То ми зараз відчинимо віконниці. А хіба можна? Звісно, можна. Каже дні. Це тато. У вас є блакитний птах чи співуча трава? Трава в нас є, але вона не співає. Тілета моя птаха. Я не можу його віддати, І чому це? бо він мій. Це, звичайно, поважна причина. То де він той птах? Там, у клітці. Твій птах мені ні до чого, бо він недостатньо блакитний. Може, ви допоможете знайти мені потрібного? Але її гадки немає, де він. Я теж. Тому ви й маєте мені допомогти. Розумієте, я шукаю його для онуки. Вона дуже хвора. Очі. Не зрозуміло. Вона хоче бути щасливою. Он як. Ну, ви хоч знаєте, хто я? Ну, ви трохи нагадуєте нашу сусідку, пані Берленго. Ані трохи не нагадую жодної схожості. Я фея Берелюна. А, дуже раді. Так, треба рушати зараз же. Ну, ви ж одягайтесь. Коли у нас немає червиків. Байдуже, я дам вам чарівного капелюшка. А де ж ваші батьки? Там сплять. А діду з бабусею? Померли. А ви хочете їх побачити зараз? Так, звичайно, покажіть їх нам. Та не ховаєш їх у кишені, але все складеться якнайкраще. Ви стрінете їх на шляху до блакитного птаха. В Україні спомину. А що ви зробили до мого приходу? Ми говорили про багатих діток. Погляньте, як вони гарно. Не краще, ніж у тебе. У нас темно, затісно, і пиріжків немає. Скрізь однаково, ти просто не добачаєш. Ні, я дуже добре бачу. Я бачу, котра година на церковному годиннику, а татка ні. Скажу ж тобі, ти нічого не бачиш. От скажи мені, який я маю вигляд, то я знатиму добре, що ти бачиш чи ні. Якою тобі здаюся? Молода я чи стара? Рум'яна щока чи білолиця, а може в мене горб? Та ні, він зовсім малесенький. А з виразу твого обличчя здається, ніби він величезний. Ніс у мене гачком, а ліволку виколоти? Ні, я цього не казала. А хто мені його виколов? Та воно ж не виколоти. Воно таке саме, як інші. А волосся моє бачиш? Так, я бачу кілька волосинок. Кілька волосин. Я знаю, люди зазвичай кажуть, що вони нічого не бачать. Але ж я сподіваюся, ти не належиш до цих сліпих слюж. Ні, я дуже добре бачу ті пасма, що виглядають. Але треба з не меншим завзяттям бачити інші приховані речі. Які дивні ці люди. Щойно феї вимерли, вони перестали бачити очевидних речей. Добре, що ти мені завжди те, що ладно сипить від вас очі. Що це виймає? Ой, який гарний зелений капелюшок. А що це там на пряжці? Величезний діамант, він повертає зір. Он як. А вже ж. Спочатку вдягаєш діамант, легесенького повертаєш і бачиш суть речей по-справжньому. А це не боляче? Ані скілечки, він рукодійний. Щойно ти повернеш діамант і побачиш по-справжньому суть речей, як от душа молока, хліба, перцю. І душу цукру теж. А вже ж, душа в цукру така сама цікава, як і душа в перцю. Загалом це і все, чи не могла вам допомогти? Хочеш спробувати? Так. Легенько, вертаю. Чому ці стіни такі світлі? Чи вони з цукру, чи з коштовного каміння? Всі там мені однакові, всі вони коштовні. Проте людина бачить лише деякі з них. Нарешті, мій боженько! Тепер ти мене розумієш!
Марно до тебе стільки вихлають, марно до тебе стільки медля хвостом, але ж тепер ти мене розумієш, мій боженько. Хто цей пан? Ти вивільнила душу пса. А хто ця пані? Це душа киці, обніми її. І мене теж. Не зачіпай її, бо навіки переношу мовчання. А це душа хліба, А хто ця мокра пані? це душа води. А хто он та полохлива в самій сорочці? Це душа молока розбила свій плечик. А це душа вогню. Не чіпай її. Що йому треба? А це душа цукру. А в нього є людяники? Повнісінько у кишенях і пальцями де слідярки. Це королева. Це Божа матір. Дітки, це душа світла. Я чую тата, він почув нас. Ну, мерщій, повертайся, Амалка. Та ж не так швидко. Що ж ти таке? У діші немає більше місця! Немає ради від всіх перед першим! А мені пощастило, я залишився з боженькою. Моя кришка люка зачина зашвидко. Я тепер з боженькою. І моя також, що з ними буде? Це небезпечно! О, Боже, я можу сказати вам правду. Хто піде з дітьми загине наприкінці мандрівки. А де ж ти не піде? Проживе ще кілька хвилин. Мечі до люку! Ні, я хочу з боженькою. Я не хочу помирати наприкінці мандрівки! Я хочу зараз, щоб потрапити у свою діжу! Боженько. Я не можу йти до крану! Я розірвав провод. Моя грубка! Боже мій, які ви дурні, дурні страхопуди. То ви й далі волієте не йти у своїх кранах, обводках і грубках. Ні. Боженько. А ти що скажеш, душа світла? Я піду з дітьми. Я тебе! Зрештою, у вас просто немає більше вибору. Ви всі підете з ними. Тільки ти вогню не чіпай нікого, ти водиці не наближайся ні до кого, а ти, песику, не займай киці. Рушаймо? Сюди, сюди нас обмаль часу. Швидше, швидше, швидше. Давай швидше. Так, чи всі зійшлися? Всі чули, що сказала Фея? Ні. Наприкінці мандрівки скінчується і наше життя. Отже, ми зацікавлені якнайдовше подорожувати. Навіть якщо для цього треба докласти багато зусиль. Всі присутні тут, мають душу, яку людина ще не розгадала. Тому ми не втратили залишки нашої незалежності. А як тільки не знайде блакитного птаха, не зрозуміє геть усе. І ми опинимось у її цілковитій залежності. Тому ми зацікавлені в тому, щоб докласти максимум зусиль, аби людина не спіймала блакитного птаха. Навіть якщо задля цього доведеться пожертвувати життям дітей. Що це ти мелеш? Що це ти мелеш? А ну ж повтори, мабуть, ти не дочув. замовкніть, вам не надано слова, головою нас барахля. Хто ти власне про головою? Тихо, це вас не стосується. Дозвольте, не сварімося. Це питання дуже важливе. Передусім, слід дійти згоди, що заходів маємо вжити. От цілком згодний з позицією цукру та киці. Я теж. Я зараз киць. Та дурниці! Людина над усе! Їй треба підкратися, виконувати всі її накази. Лише в цьому істина, лише її я визнаю. Хай живе людина, жити умерти заради людини. Людина Бог! А якщо ви щось чините проти дітей, я спершу перевезу вам усім горлянки, тоді їм всім розкажу. Дозвольте, ну аж так річкувати. В певній мірі маєте слушність, бо я завжди за і проти. Цілком згодний з позицією цукру. Я теж. Стривайте. Хіба ми не стали жертвами великої тиранії? Згадати часи до появи людини, коли ми всі вільно ходили землею. Вода й вогонь були єдиними побачами. А тепер подивіться, на чому ми перетворилися зараз. А я нащадок великих хижаків. До що світло йде? Дивіться, дивіться, дивіться. Швидко, не подаємо знаку. Ну і? Чого ви стоїте у кругу заколотники? Часом може рушати. Я вирішила, вашим провідником на час мандрівки стане душа світла. Ви подобаєтесь їй, наче мені. Сьогодні увечері діти навідують померлу бабусю і дідуся. Ви ж виявите повагу і з ними не підете. І тим часом підготуйте все для мандрівки. Можете починати.
А як до них дістатись? Дуже просто. Цією дорогою. Йдіть і в кінці побачите велике дерево з написом. Але пам'ятайте, ви маєте повернутися до чверть 9. Це дуже важливо. Хай щастить. Ось дерево. А на ньому табличка, там написано край. Країна спомену. Вона тут і починається. Так, он стрілка. А де ж вони є, дідусі з бабусею? Ми ось маємо їх побачити. Нічого не бачу. Своїх ніг і рук не бачу. Я не хочу. Я хочу додому. Ну, чого ти друзився, ось неначе вода? Давай, вставай. Ми ось маємо їх побачити. Бачиш, туман вже розсіюється. Придивись. Тілетно, Мітілю. це ти? Це вона. Це вони. Ой, не може бути. Клятий романтизм. О, яка ти гарненька. Які оченятка. А яке волосечко. А яке волосечко. Та які оченятка. Ой, пішли. Сядеш мені на коліця. Ну як там ведеться таткові й матці? Добре, бабусю, коли ми пішли, вони спали. Ой, які ви гарненькі. Чому ви до нас не заходите частіше? Ми такі раді. Ми не могли, бабусю. Сьогодні ми тут лише завдяки феї. А ми завжди чекаємо на відвідин живих. Завжди. Коли ж це ми бачилися востаннє? А, на День усіх святих, як ото били церковні На дзвони. День усіх святих, то хоча ми навіть із дому не виходили, бо сильно застудилися. Але ж ви згадували нас. Так. Так от, кожен раз, якогось згадуєш, ми прокидаємось і зустрічаємося. Це варто лише подумати про нас. Ну, звісно, ти ж сама це добре знаєш. Ми не знали. Дивні вони там на горі. Вони нічого не знають. То вони нічого не навчилися. Так само, як і за наших часів. Так, так. Вже і весь час малюють дурниці про інших. То ви весь час тут спите? Еге, спимо чимало, поки не збудеться катка живих. Коли життя скінчилося, не зле й поспати. То ви померли не по-справжньому? А що вона сказала? Вона вживає якісь незрозумілі слова. Це, мабуть, нове слово, нова вигадка. Слово померло? Еге, оце слово. А що воно значить? Ну, це значить, що більше не живеш. Які вони кумедні там на горі. Що то за дивний звук? Не знаю. Мабуть, годинник. Не може бути. Його ніколи тут не чув. Це тому, що ми не думаємо про час. Хто подумав про час? Так, це я. А котра година? Навіть не знаю. Давненько не рахував годин. Годинник пробіг 8 разів. Це, мабуть, те, що на горі звуть 8-ю годиною. 8. Нас душа світла чекає за чверть на 9. Ми вже побіжимо, бабусю. Куди ж ви? Побудьте ще трішки. Ще кілька хвилин. Ми ж так рідко бачимося. Я не можу, бабусю. Я обіцяла душа світла, вона така добра. І все. Тому пане, заходьте частіше. Заходьте хоч ми щодня. Ці живі завжди спотушаться, кудись поспішають. Так.
розбилася на даху. Чи йдеться мені мова про дахи? Мова йдеться про нашу таємницю. Це вже початок кінця. Тобто, що сталося? Пам'ятаєте ділету, дочку того лісоруба? І про діамант? Так от, дівчина простою сюди повій мати блакитного птаха. То вона його ще не спіймала? Та незабаром обіймає. Душа світла, провідниці людей, остаточно нас зрадили і стали на бік дітей. Вона дізналася, що блакитний птах єдиний, хто може знести денне світло. Ховається тут, серед блакитних птахів, що живляться місячними променями. І гинуть, узрівши сонце. Але їй, одначе, заборонено входити до вашого палацу. Тимто й вона послала сюди дітей. Адже ви не можете стати на заваді бажання людини, і вам доведеться відімкнути печеру з таємницями. І не знати, чим це все закінчиться, якщо їм на лихо їм пощастить спіймати того блакитного птаха. У які жахливі часи ми живемо. Ані хвилинки спокою. Останніми роками я геть чисто перестала розуміти людину. Чого вона прагне? Невже має розгадати все? Усіх страхіть взяв страх, і вони більше не сміють показуватись на людські очі. Всі примари повтікали, а хвороби здебільшого не здужують. Знаю, ти, матінко, ночі, все те я знаю. А ми хіба не боремося з людиною? Але іншого їздить поруч. Але в мене є ідея. Якщо це діти, то й треба лише добряче налякати, щоб їм і на думку навіть не спало відмикати ту дальню браму з блакитними птахами. Таємниці інших печер відвернуть їхню увагу і добряче їх злякають. Що це мені чути? Їх там декілька. Не зважайте, то наші спільники, хліб і цукор. Вода захворіла, а вогонь не прийти не зміг. Адже родич душі світла. Єдине пес, хто проти нас, але нам його не спекатись. Доброго дня, пані ночі. Доброго дня. Не розумію. Ти могла б мені сказати добраніч? Чи бодай доброго вечора? Пробачте, пані, я не знала. Киця казала, буцімто ви прийшли по блакитного птаха. Так, прошу, скажіть мені, де він? Навіть гадки немає, мою юну подружку. Але я певно лише у чому. Його тут немає, і він сюди ніколи не залітав. Ні. Душа світла казала, що він тут, а вона ніколи не говорить аби що. Будьте ласкаві, дайте мені ключі від дверей. Але ж, серденько, зрозумій мене. Я не можу віддавати ключі першому ліпшому. Я стережу всі таємниці природи. Я відповідаю за них. І мені суворо заборонили розкривати їх бозна кому. Надто ж дитині. Ви не маєте права відмовляти людині. Я це знаю. Хто ж тобі таке сказав? Душа світла. Душа світла. Знову ця душа світла. Завжди ця душа світла. То чого ж вона суне свого носа до чужого проса? Мамо, а хочеш я силою заберу на ключі? Тихо, вгамуйся. Будьте чемно. Добре. Пані, будьте ласкаві, дайте мені ключі від дверей. Ти, принаймні, маєш знак, де він? Ось діамант. Він мені зараз покаже. Ну, то добре. Не хочуть віддаватися тобі. Ці ключі відмикають усі двері зали. За кожною з цих бронзових дверей сховані велетенські лиха, всі страхіття, всі хвороби, котрі світ світом вражають людське життя. Я на силу спромоглася їх там ув'язнити. І не доведи, Господи, котре з них вислизне. Ви ж знаєте, що трапляється, коли вони з'являються на землі. А хіба це небезпечно? Небезпечно? Ще б пак. Я не знаю, як би собі вберегтися, коли б відкрилася деяка за цих бронзових дверей. Адже за ними безодня. Безодня, яку не описати словами. Зглянучись на мій поважний вік, нескінченний досвід і просто невимовну відданість дітям, логічним є, що саме я є їхнім опікуном. Тож я маю надати вам одне запитання, пані Ноче. Прошу. А куди треба тікати в разі небезпеки?
Втекти неможливо. Почнемо звідси. Що там? Та ви ж гадаєте, що краще подивитися у замкову щілину, перш ніж туди йти. Вашої ради я не питалася. Я не хочу, я хочу додому. Боженько. Хто за цими дверима? О, здається, примари. Я вже давно не відчиняла і не випускала. О, бідолахи. Останнім часом людина перестала на них зважати. То зачиняй двері, а то вони всі повтікають, бачиш? Зачиняй! Хто за цими дверима? Нащо воно тобі? Кажу ж, блакитний птах сюди ніколи не залітав. Ну, якщо ти так хочеш, там хвороби. Вони не виходять. О, бідолахи, безталанні! Останніми роками людина надто з ними бореться, особливо після відкриття мікробів. Бачиш, вони знуткували, лікарі поводяться з ними зле. Хочеш переконатися? Зайди на хвильку і побачиш на власні очі. Блакитного птаха там немає. Ваші хвороби дуже хворі. Хто за цими дверима? Там віни. Вони наймогутніші і найжахливіші, ніж будь-коли. Ну дивиди, Господи, котрий з них вислизне і з'явиться на землі. На щастя, всі вони доволі огрядні і неповороткі. О Боже, страхітливі великі! Бачиш? Дивися, які вони страшні. Вони помітили нас, сунуть сюди. Ти бачиш? Там немає блакитного птаха. Бачиш, шукати його тут марно. Я маю глянути тут все. Так сказала душа світла. Так сказала душа світла. Легко говорити, як сам тишком-нишком сидиш удома і нічого не робиш. Хто за цими дверима? Там страхіття і темні духи. Вони такі ж дикі, як і хвороби. Окрім хіба найбільших, бачиш? О Боже, які вони страшнючі. Вони на ланцюгах. Лише вони не бояться людини. То зачиняйте двері, не дратуйте їх. А он брама в глибині. Не відчиняй її, Чому це? бо це заборонено. Отже, саме там сховано блакитного птаха. Послухай мене, дитинко. Я була привітна і люб'язна до тебе. Я зробила тобі більше послуха, ніж будь-кому. Ти мені дуже подобаєшся. І мені щиро жаль тебе. Ти ще надто молода і наївна. Кажу тобі, як мати, не йди далі, не випробовуй долі. І не відчиняй цих дверей. Але чому? Бо я не хочу, щоб ти себе знепастила. Бо жоден із тих, хто причинив цю браму, буде завшишки з волосину, не повернувся живий, не побачив більше денного світла. Адже за цими брамами безодня. Безодня, яку не описати словами. Тому якщо ти все-таки зажадала одімкнути цю браму, я прошу тебе почекати, доки не сховаюсь на той час у своїй вежі без вікон. Отож зважай і вирішуй сама. Гляньтесь на нас, паночку, я благаю вас навколішках. Ніч має рацію. Я не хочу, не хочу. Боженько! Я маю відчинити. Хліб, цукру, візьміть мітіль, рятуйтеся. Я відчиняю. Віддайте, поки ще є можливість. Я залишаюсь з Боженькою, я залишаюсь з Боженькою, я залишаюсь з Боженькою, з Боженькою.
Боженька. Це чудово. Ходімо, вдвох не страшно. Вони стали неживі. Хто їх убив? Я така нещасна. Не плач, моя дитино. Ти ще не спіймала того блакитного птаха, який витерпить денне світло. Він полетів деінде. Там обов'язково робиш шукання. Не плач. Прошу. Уклін усім деревам. Сьогодні великий день. Наш ворог прийде вивільнити вашу силу і сам підпаде під вашу владу. Це тілето, дочко, того лісоруба, який стільки заподіяв вам лиха. Вона шукає блакитного птаха, якого ви стільки часу переховуєте, і як один єдиний знаєте нашу таємницю. Це от тілето. Але... На що ви привели пса? Я ніяк не могла безпекатись. Ну іди звідси, іди. Чому? Чим це я завинив? Тебе тут не треба, тільки всього, іди. Я буду мовчати. Я біля діду настало. І ви терпите такий непослух? Та привезіть я палицею по носі. Ні, ні. Хочу, щоб він зостався. Як його нема, я усього боюсь. Дякую тобі, Боженько, дякую. Я ще повернусь, коли знадоблюсь. Терпи. Так, не гамо часу, повертайте діаманти. А де мені стати? От під оцим місячним променем вам буде все видно. Повертайте. Ого! Люди! Маленькі люди! З ним можна буде поговорити, погомоніти! Граємо в сянню край! Матусю Липо, ти знаєш їх? Хто вони? Що воно таке? Пам'ятаю, що дивилися бачили. Я добре знаюсь лише із закоханими, котрі не ділються до мене місячної ночі, і з пиволюбами, які чергуються під моїм віттям. А вони ще занадто юні. Та ну, ти на То що воно таке? Сільські жебраки? Ні, Боже мій Боже, вони прийшли, щоб взяти мені руки і наламати хмизу. Тихо! Зі свого палацу вийшов дух! Скільки йому вже має бути? Йому 4000 років. Та ну, це надто багато. Ти хто? Сілета, пане. Сілетта, дочка лісоруба. Так, пане. Твій батько заподіяв нам багато зла. Лише в моїй родині він забив 600 синів, 480 братів і тіток і 12 тисяч правнуків. Я не знаю, пане. Він зробив це навмисно. Нащо ти прийшла сюди? І нащо випустила вночі дощі з домівок? Я не хотіла вас потурбувати, але Китя сказала мені, що ви знаєте, де блакитний птах. Так, я знаю. Ти шукаєш блакитного птаха, себто велику таємницю всіх речей і щастя, щоб люди закотували нас іще дужче. Ні, я шукаю його для онуки Фейберелюни, вона дуже хвора. Ви знаєте, брати мої, про що йдеться? Оця дитина завдяки талісманові, викраденому в могутніх сил землі, може заволодіти блакитним птахом і вирвати нашу таємницю, яку ми берегли з часів зародження життя. Однак ми достатньо знаємо людину, щоб не мати жодного сумніву щодо лихої долі, на яку вона прирече нас.
Тому гадаю, що будь-яке вагання це не лише глупство, а навіть і злочин. А ти бачив мої зуби, старий паралітик! Він ображає дуба. Це пес, проженіть його. Нам ще зрадки потрапакувало. Тобі тут мені Ще все поверну, поламаю, ти ще все. поверну. Охидло, не корінь! Я тебе погризу, я тебе ненавиджу! Це киця все! Це вона син доправляє! Це вона винна! Я? Ось бачите, він усім громіянець. Треба ланцюг. Іди, посиди. Я ще повернусь! А тепер, послухай цього небажаного свідка, прийму справедливе рішення. Ніде правди діти. Я схвильований до глибини душі. Адже вперше нам надано право судити людину і дати відчути їй всю силу нашу. Гадаю, після всього зла, котре вона нам заподіяла, усіх кривд, скоєних нею, немає жодного сумніву щодо лихої долі, яке ми зможемо зробити їй. Рішення. Дитина мусить загинути, поки ще не пізно. На шибеницю! На смерть! Стільки кривди! Краще бити! За зловживання владою! Зараз. Ваше одностання закономірно. А тепер потрібно вирішити, який вид страти буде найдоцільнішим, найзручнішим і найшвидшим. А також потрібно, щоб він залишав якнайменше доказів, в разі якщо люди знайдуть у лісі дитячі тіла. От саме вам, наш володар, патріарше, має випасти ця честь. То голосілити. Я старий, сліпий. Руки вже мене не слухаються. Ні, саме вам, вічно зеленій і завжди стрункій, має випасти честь шляхетним рухом визволити нас. Як красно, дякую, привелебний отче. Та оскільки я матиму честь бити обидві жертви, то я боюся викликати природну заздрість своїх товаришів. Тож я вважаю, що найперший достойник це Христ. Я, звісно, готовий, але ж моя сестриця Ялина, якій надано право поховати дітей, я певні переваги маю. Як от плакати над їхньою могилою, було б нечесно мене ось так от обдарувати. Зверніться до Тополі. До мене? Схаменіться. Та моє дерево ніжніше за тіло дитини. Та й мене ще зранку лихоманець. Подивіться лиш на листя. Либонь застудились на світанку. Вибавитесь людини. Навіть оці беззахисні діти навіть вам не зрозуміли страх, який перетворив вас на рабів. Я старий, сліпий, тремтячи, сам піду проти споконвічного ворога. Де він? Що сталося? Що, хіба б не знала? Я молодець! Я молодець! Чим поробились? Та ні, вони завжди такі, але цього не знають, вони бачать. Казала ж я тих. Коли мене немає, буде тих небезпечно. Тобі дуже болить, боженьку. Ні, а мітіль мене зачепили. А мені дубланку порвали. Цікаво б знати яку. Справді, я тебе не бачила. А мене він відразу поранив. З тобою я ще не погомоню! Матусю! А він мені робить зле. Даси їй нарешті спокою. Гадаю, цього разу добрий вівтар буде наш. Ми стоїмо біля входу до чарівних садів, де під ангелом долі мешкають усі людські радощі і блаженства. А їх багато, а вони маленькі. А нам також перепаде. Є маленькі, є великі, огряні струнки. Вродливі не дуже привабливі. Втім, найобильніших з них нещодавно вигнали з саду, і вони знайшли прихисток у лиху. Варто зазначити, що лиха мешкають у печері поряд. Вона з'єднана садами блаженства, а вділяє їх щось на кшталт серпанку чи легкої завіси.
як раз у раз здіймає вітер, що дмає з верхів'я справедливості чи з глибини вічності. Тепер нам треба усе узгодити і вжити певних засобів безпеки. Я маю пропозицію. Якщо вони всі там такі підступні, небезпечні, чи не краще нам залишитися при вході і стати на допомозі дітям, як їм випаде тікати? Еге ж. Нехай боягузи залишаються собі при ході. Нам не потрібні страхопуди та зрадниці. Я теж піду. Піду. Каже, там весело. Хіба що танцюй. А я теж хочу. Я ніколи не бачила блаженства, навіть найменшого. А так хочу. Замовкніть, ніхто з нами не піде. Ніхто вас не питався. Вогонь лише тут. Він надто нестримний. Знову! І вода, вона надто мокра. Молоко б теж доконче радила не переступати порога. Вона надто чутливе до всього. А Киця нехай сама собі дає раду. Та вона боїться. Я завітаю своїх давніх друзів були і тепер з блаженства. А ти підеш з нами, душа світла? У такому вигляді зайти до блаженства я не можу. Більшість з них мене на дух не переносить. Втім, маю при собі щільний сапанок, яким я часто накриваюся до відвідин щасливих людей. Треба подбати, щоб жоден промінчик моєї душі не злякав їх. Отак. Тепер навіть найогиднішим і найогранішим не буде чого боятися. Ходімо. Ці пані та пані, що забавляються, мене це якісь смакоти. Земні блаженства. Можливо, хоч навряд блакитний птах на якусь мить залетить до них. Тож не повертає ще діаманта. Доводиться спершу глянемо цю частину залу. Добрий день, Ціле. То ви мене знаєте? А хто ви? Я блаженство бути багатим. Я прийшла від імені своїх братів та сестер просити вас і вашу родину скрасити своєю присутністю нашу нескінченну мечту. Ви потрапите до колективу найкращих земних блаженств. Тож дозвольте я вас познайомити. Ось блаженство їсти, коли вже не відчуваєш голоду. І блаженство пити, коли вже не відчуваєш справи. Блаженство спати більше, ніж потрібно. Блаженство нічого не знати, не розуміти. І блаженство нічого не робити. Дозвольте привести вас на почесні місця. Красно дякую, але ми маємо чим скоріш знайти блакитного птаха. Ви раптом не знаєте, де він? Блакитний птах. Так, мені колись про нього там щось розповідали, але його жодного разу не подавали на наш стіл. Тож він жодної цінності для нас не несе. Ось подживете серед нас, побачите, що ми тут робимо. А що ви робите? Що робимо? Да нічого не робимо. Їмо, п'ємо, спимо. Самі клопоти, жодної вільної хвилини. Хіба ж це весело? А вже ж весело. До того ж на цій землі немає інших розваг. Гадаєте, немає? А що це за маленька нечемність? Прошу до столу, не приймаєш жодних відмовок, а можу застосувати сили. Блаженство, тягніть їх до столу, хоч не хоч, та ми їх такою щасливимо. Скоріше, повертай діаманта. Господи Боже, вони зовсім з глузду з'їхали. Шукають прихистку, але там їх навряд чи впустять. Ой, який гарний сад. Який сад,
Де це ми? Там само змінилося лише бачення. Тепер ми бачимо істину речей. До нас от-от мають приймати блаженство, які витримують світіння діаманти. А ти з ними знайома? Так, з усіма частенько так буває. Проте вони не знають, хто я. На землі є набагато більше земних блаженств, але люди їх здебільшого не помічають. Як це більше? То вдома теж є божества. Оце так, ви чули? Чи вдома є блаженство? Тоді вони моя країнця, бідолашка. Співаємо, сміємося, танцюємо, веселощимо, відхиляємо стіни, відкидаємо дах. Але все намарне. Ти нічого не бачиш, нічого не чуєш. Та сподіваюся, що дійдеш розуму. А зараз привітайся з найшанованішим, щоб по завершенню гарного дня ти могла привітати їх усміхом і добрим словом. Адже вони справді гарують із всіх сил, щоб життя в тебе складалося весело і чудово. Почнемо з мене. Я твій вірний служитель, блаженство доброго здоров'я. А ось блаженство любити батьків. Воно зазвичай журиться, бо на нього ніхто не зважає. А ось блаженство весни у коштовних смарагдах. І ви такі гарні щодня. Ну, звичайно, в кожному домі де вміють бачити свято щодня. А ось блаженство вечірніх заграв, багатших до всіх царів світу. А ось блаженство бачити схід зірок. Воно все в золоті, мов стародавній ідол. А в негоду з'являється блаженство дощу, всіяне перлами. А ось іще, та їх тут безліч. Ми так ніколи не дійдемо кінця. А треба ще ж повідомити великі радощі про ваш прихід. А ти знаєш їх всіх наймення? Ну, звичайно, ми часто бавимося разом. Ось радість справедливості. Вона завжди сміхається, коли відновиться якась порушена справедливість. А ось радість доброти. Вона найщасливіша, проте й найсумніша. Їй завжди кортить розрадити лиха. Насилу її стримуємо. А ось радість вивіреної праці. А ось радість розуміти, радість мислити. Вона розшукує брата, нічого не розуміти. Я бачила її брата. Він побіг до листу з тими блаженствами. Добра з того не буде. Зле товариство геть його зіпсувало. Але не кажіть про це сестрі, бо вона піде його шукати, і ми втратимо чи не найбільшу радість. А серед найясніших також радість бачити прекрасне. Щодня вона додає кілька променів до тутешнього світла. А отам, вдалині, за хмарами. Хто це там, що не побачиш, навіть як станеш навшпиньки? А, то велика радість любити. Але ти її ще не побачиш, бо замала. А хто це там? Чому вони не підходять? То незнаніші людям радощі. Вони дають дорогу іншій радості. Це радість материнської любові. Ціле, Міціль, чи справді я вас бачу? А я собі сиділа однісінько додому. Аж тут ви злітаєте до неба, де сяють радістю душі усіх матерів. Хочеш до моїх обіймів. На світі немає більшого щастя. Чому ти не смієшся, Ціле? А ти, Міціль? Ти схожа на маму. А вже ж, адже я не старій. Кожного дня мене повнить снага, юність, щастя. Кожна ваша посмішка відмоложує на рік. Вдома цього не видно, але тут видно все істинне. З чого зіткана твоя чарівна сукня? Вона з ваших посмішок, поцілунків та поглядів. Кожен цілунок плітає в неї сонячного чи місячного проміння. Дива. Їй гадки не мала, що ти така багатюща. А де ти ховала цю сукню? У шафі ключ від якоїсь тата? Та ні, вона завжди на мені, от тільки цього не видно. Коли ж очі заплющиш, нічого не бачиш. Геть усі матері багаті, коли люблять своїх діток. Немає бідних мам, немає некрасивих чи старих. Їхня любов найбільша радість, і то не вік. І навіть коли нині здаються сумними, одного лише цілунку досить, аби їхні сльози перетворилися на зорі, винах очей. Дивно, ніби голос твій, але говориш краще, ніж удома. Вдома надто багато справ і немає часу на розмову. Проте й невимов не можна почути. То тепер ви впізнаватимете мене, як повернетеся до хати? Впізнаватимете мене як у дертій сукні? А хто це? Це дуже світла. Я бачу її вперше. Чула тільки, що вона дуже добра і щиро любить нас. Але чому вона там зачинилась? Вона ніколи не показує обличчя? Та ні, показує. От хіба боїться, що божество злякається, як вона засяє. Та хіба вона не знає? Ми так чекаємо на неї. Сестри мої прекрасні, час ще не настав. То він проб'є, і я прийду до вас сміливо та ясно. Прощавайте, ходімо. Дякую. Ви дуже добрі до моїх діточок. Я завжди добра до тих, хто любить душею. Ми прийшли до
світ. Я впізнаю двері. Ми там, ми біля мами. Я хочу туди, до мами. Я хочу її обняти. Заждіть хвилинку, там ще міцно сплять. До того ж, час ще не настав. Який ще час? Довго чекати? Ні, на жаль, лише кілька хвилин. На жаль, не рада повертатися. Не зважайте, Летто, я лише трошки сумна, бо покину вас. Покинеш? Як? Так, рік збіг, фея прийде попросить тебе блакитного птаха. Але ж я не маю ніякого блакитного птаха. Фея розлетиться, що вона скаже? Ми зробили, що могли. Мабуть, блакитного птаха немає. А де ж клітка? Тухточки, пане, ви мені її надали, і я опікувалася нею упродовж усієї тривалої та небезпечної подорожі. Та ось мої намагання добігають кінця, і я повертаю вам її гарно замкненою та неушкодженою, саме такою, якою вона була мені надана. То я гадаю, що я можу сказати кілька слів. Ні, тільки не від мого. Нікчемні кпини заздрісного суперечника не завадять мені виконати мої обов'язки до кінця. Отже, від імені всіх. Не від мого. Отже, від імені всіх. Я прощаюся з цими двома доленосними дітьми, місія яких сьогодні добігає кінця. І ми всі кажемо їм сумовите, але щире. Прощавайте! Як так? Ти теж нас кидаєш, ти теж прощаєшся. Так прикро, але так треба. Але я завжди буду поруч, у діжі, на столі, на дошеці, біля супу. Саме я не побоюся цього слова, найдавніший і найвірніший співтрапезник та друг людини. Хто тоді я? Заважте, коли не слухаю. Один одного проб'є. Скоріше, прощайтеся з дітьми. О, спершу я. Прощавайте. Носа! Слухайте, брате, не запалюйтесь аж так. Тут вам не помин. Діточки, обійму я вас якнайніжніше. Зовсім не боляче. Стережіться, бо змокнете. Я приязна і лагідна до людей. Усе затопила. Діточки, якщо ви будете ввечері гуляти в лісі і знайдете струмочок, сядьте біля нього і спробуйте збагнути, що воно силиться вам сказати. Ні, я вже більше не можу. Сльози душать. Ну йди. Згадуйте мене, як побачите глечика. А ти хто? Надіюсь, що в ваших спогадах лишиться маленьке місце. Згадайте, що моя присутність була вам приємна. Людятки, цукерочка. Ще матимеш? Що сталося? Скажися, заспокойся. Це він, паличко! Так. Він мені називав хвіст мою. Вилає, повименеш за хвіст тягав. А що матимеш? Добре матимеш. Киця, покажи, де тобі болить. Слухайте, ваша поведінка неприпустима. Ми отут маємо попрощатися з дітьми, а ви таке чините. Боженько, я не хочу тебе покидати, я не хочу. Хочеш, я щось чудне, ну, хочеш, я навчуся писати, навчуся читати. А, хочеш, я навчуся грати доміно. Не хочеш, нічого не буду ніколи вкрасти з кухні. Хочеш щось чудне, ну, хочеш, не кицю. Ти, Киця, нічого не хочеш сказати? Я люблю собак, як ви на те заслуговуєте. Тепер моя черга прощатися. Ні, не кидай нас. Залишайся з нами. Ми розкажемо мамі, яка ти була до нас добра. Тато нас засплатиться. Він нас зловить, будь ласка, залишся. На жаль, не можу. Ці двері замкнуті для нас. Куди ж ти підеш сама? Недалеко, до країни мовчання речей. Згадуйте мене, я промовлятиму до вас. У кожному місячному промінні, у кожній засвіченій лампі, у кожній ясній думці вашої душі. Чуєте? Замором б'є 8. Все, заходьте, прощавайте. Боженько. Батюшка, вставайте! Вставайте! Вже 8 пробило, сонце зійшло над лісом, на городі купа справ. Мамо, це ти!
здивовано дивитеся. Мамо, як добре знову тебе бачити. Та що це з вами? Не прокинулися чи що? Може хворі? Ану покажи язика. Та ні. Торік, як ми пішли з душею світла, вона була така добра. І з цукром, і з хлібом, з душею молока, з вогнем і водою, як весь час билися. Ти не дуже сумувала. Я залишила вам папірця з поясненням, а тато не сердився. Ми бачили бабусю з дідуся у країні спомину. Ви померли, але почувається добре. І тебе ми теж бачили вчора. Мене? Ота вже не дивно, я вас вчора спати вкладала. Та ні, садок божественний. Так. А, Так, що таке? Тато! не знаю, що з ними скоїлось. Як ото прокинулися, то і версить, бо знає що. Більше, чим душ до лікаря. Та ні, воно ще живе. А там подивимося. Ой, доброго ранку. Доброго ранку. Зайшла це вас попросити вогню на святкову їжу. Така зрання холодеча. Привіт, дітки, як справи? Верелюна, пробачте, я не знайшла блакитного птаха. Що це вона таке каже? Не зважайте. Це вони як прокинулися, то й почалося. Мабуть, з'їли щось несвіже. Хіба ти не впізнаєш мене? Це ж я, ти моя сусідка, пані Берлена. А хоча знаєте, я, здається, знаю, що з ними трапилося. Мабуть, поки спали, в них впав місячний промінь, це і вважається всяке. З моєю хворою онукою таке часто До трапляється. речі, як ведеться вашій онуці? Та вже всяко відвестись не може. Лікар каже, що то нерви, а я ж знаю, що їй допомогло. О, так, то і тілетин птах. Ти до все його врешті-решт не возі чи ні? Що я? Твого птаха, ти на нього навіть не дивишся, а дівчинка вже стільки часу за ним побувається. Звісно, мій птах. Де ж він? Де ж та клітка? Ось, дивіться, це що? Це моя голубиця, Мітіль, дивись, вона стала блакитною, вона блакитніша, ніж тоді. Ось, пані Марленко, забирайте швидше, віднесіть його Що онучі. справді віддаєш і задаром? Ну це вже вона зразіть. Дивіться, яке диво. Вона ходить. Ходить, та де там бігає, літає. Тільки побачила твого птаха, одразу стрибнула з ліжка і до вікна, щоб краще роздивитися. А я побачила, що це саме та горлиця, одразу на вулицю. І пташка теж злетіла, ледве за ним встигла. Вона схожа на душу світла. Ну ж бо моя люба подякує тілиці. Тілету, підійди. Ти що, боїшся? Я його спіймаю. Будь ласка, якщо знайдете блакитного птаха, поверніть його нам. Він нам потрібен, аби стати щасливими. Згода.